Шукають підсилення по усіх усюдах. У невизнаному Придністров'ї оголосили військові збори. Воно, нагадаю, межує з Одещиною та Вінниччиною. А тамтешній російський контингент складає близько 2000 військовиків. В головному управлінні розвідки повідомили, що так зване Міністерство оборони ПМР у листах до голів місцевих адміністрацій розкриває деталі щодо призову на так звані спеціальні збори. Цікаво, що лист датовано 21 квітня, тобто ще до російських провокацій у Придністров'ї, зауважують в українській розвідці. Метою зборів називають забезпечення повної укомплектованості особистого складу миротворчого контингенту Придністровської Молдавської Республіки, а також дослівно забезпечення зайнятістю працездатного населення. Брати участь у зборах можуть чоловіки до 55 років, яким гарантується грошове і речове забезпечення, проживання і харчування. Грошове забезпечення непрацюючих громадян обіцяють від 2800 рублів ПМР. Самі збори триватимуть 90 днів. Попри формальну добровільність участі у зборах, є інформація, що призов носитиме примусовий характер. Прикметно, що лист датовано 21 квітня, тобто до початку останніх російських провокацій на території ПМР. Це нагадує події в так званих ЛНР-ДНР напередодні повномасштабного російського вторгнення в Україну.